що навіть не хочеться вставати. Вже, а скільки? Вже 11:30. Я проснулась десь в 10 і це все, ось цей весь час просто лежу, гріюсь під одіялком і так круто. Ранок мене почався з того, що позвонив куратор і сказав, іди подивись, чи є дівчинка в кімнаті, тому що мама не може дозвонитись. Я встала, пішла тільки доходжу до кімнати, куратор перезвонює і каже, все, я дозвонилась, не надо йти. Вернулась, вділа кофту і лягла. А взагалі сьогодні мені треба поїхати в галерею, купити бумагу. Ну, вчора я подивилась, скільки у мене є грошей. Ну, все одно треба поїхати і купити хоч на ті, що є. Тому що я позичила бумагу в одної дівчинки і в другої дівчинки два листочка. Треба віддати і плюс треба на чомусь працювати далі. Зібралась, зараз іду купувати бумагу, а ще походжу по магазинам трошечки і повертаюсь сюди доробляти роботу. На дворі не дуже холодно, так нормально. І я, звісно, тупанула дуже сильно, тому що вийшла вже з гуртожитка і подивилась на телефон, зрозуміла, що в мене 30% зарядки. Це, звісно, тормоз Аліна рідкісний. Ну нічого, Йдемо гуляти без телефона, не трогаємо його, розслабляємося. Красота. Нову папочку купила, бумагу, кісточку, гуаш. Походила трошки по магазам, зараз вже повертаюся в гуртожитку. Так, купила я ось таку чорну простеньку папку. Тому що стара моя за 2 роки вже зовсім нікудишня стала, я її вдома залишила. Далі ось таку величезну баночку білої гуаші. Вона дуже швидко розходиться, закінчується. І ось таку тоненьку, манюненьку кісточку. Це в мене білка, імітація білки. Далі взяла ось таку бумагу акварельну. 20 листочків і ось таку, також акварельну, щоб я знала, що в мене вже бумаги достатньо, не треба йти позичати в когось. Таку я вже пробувала, малювала вже на такій, а ось це новеньку взяла спробувати, така прикольненька. Вийшла я з гуртожитка майже в годину дня, а повернулася 3:30. Добрячно ходилась по магазам, шукала я собі зимні пальто і хочу теплий спортивний костюм. Ніде не можу знайти, сьогодні міряла декілька, нічого не подобається. Ось пальтішко я сьогодні таке класне поміряла, був би розмір менший, я б купила. Воно мені сьогодні снитись буде просто ідеальне, ідеальне, но велике. Обідно. Так що, ось тако. Находилася, зараз буду варити собі їсти і сідати малювати. Сьогодні собі на вечерю пюрешку і сосиски. Ось така у мене вийшла вечеря. Бутерброд з печінкою тріски, пюрешка, сосиски і сирок. Перерив на каву. Домалювала ще камінь. Отут ще має бути одна композиція, але я не пам'ятаю, які робити, так що почекаю, спитаю. Почала робити ще ось таку композицію з попугаями. Зараз, думаю, може поставити чайник, щоб попити кави. І вже сісти, щось дивитись, віддихати. Почала малювати композицію, роблю невеличкий макет своєї ширми, щоб наглядно показати швеї, що я хочу саме зробити, щоб було все правильно. Малювала рисунок. Ось так. Тому сьогодні весь день не показувала вам, що я роблю. Зараз буду пити чай, тому що в кімнаті дуже холодно, замерзла, треба зігрітися. Дуже зустрічати Каріну, кажуть, що на дворі дуже холодно, так що вділа теплу куртку, вділа кофту теплу. У нас на дворі явно похолодало. Я перейшла на теплішу куртку. У Каріни теплішої нема. Мучається дитина, бідолашка.
Дуже-дуже холодно. У нас сьогодні тільки дві пари. У нас сьогодні тільки дві пари, так що ми швидко туди назад. З одною ногою там, одною тут. Секундомір спиться. А що? Ми не спалися, наверное. Наверное. В гуртожиток, зараз буду щось їсти, нам придумувати, поки Кріна там займається парами. Фу, боже, який тут запах. І так, ходила я, шукала собі батіки. Прийшла я, нічого не знайшла. Я. Варю макарошки, сосисони. Зараз будемо вечеряти чи обідати, що там ближче. Малювала я уз. Я так подумав, що краще доїсти вареники. Трипільські узори. Мене попросила вчителька зробити послідовність виконання роботи. Фоткала послідовність. Зараз буду скидати це все на флешечку. І завтра її віддам. І зараз Каріна робить каву, будемо каву пити. Так холодно, холодно в кімнаті. Я щось під пледом лежу. Макарони. Щось вам покажу. Так я малювала. А ти щось однієї. Суп, чай. І все в такому дусі. Надо цивой. Уже борщ нам зварити, возможно, завтра ми не будемо сходити. Так. Ну так, звичайно. Ти ж підтверджуєш, який поля рослі відповідає автоматичному. Я вже прийшла в пар, зараз будемо їсти пюрешку з сосисками, салат, дивитись топ-модель по-українськи. Каріна. Приємно. Спасибо, підеш. Вийшли ми ввечері по водичку. Піти в магаз, купити водичку, бо в нас закінчилось. Подивились на время, поняли, що скоро закривається магаз. Треба бігти. Вділися. Поняла. Коротше, вийшла по-бистренькому. Отако, йдемо. І сідаємо пари робити. Це що ви? Це ж важко. Де ж капюшон? Нема капюшона. Треба купити піжаму з капюшоном. Ходити в ліповоду? Так. Тебе кігурумі з капюшоном. Вона зараз не актуальна, продуває холодно. Вона ж на мене велика. А мені було б саме так. Боже, і так. Кстати, хорошо на дворі. Хорошо. Опять ми на тому самому місці. Не думайте, ні, це я не просто вернулася в таке начало сходів, щоб опять вам щось сказати, бо я затупила, щось там не зазняла. Ми затупили, ми вернулись в комнату. Та чого затупили? Ми навіть не думали купляти той хліб. Який ми забули? Ми не мали їсти. Ми вже повечеряли апельсину. Ні, вона достала кипяточки, чи що то таке. Коротше, якщо б я побачила, що в нас нема хліба, то я б зразу сказала, купляємо хліб. Ми вернулись, розділися, такі. А нема з чим поїсти, хлібчика то нема. Вділись, йдемо назад хлібчик купляти. Strong face. Я обіділась, я. У нас сьогодні дуже багата вечеря. Кава і два бутерброда. По ідеї, нам сьогодні на третю пару. Вона шурує на першу, тому що в понеділок ми не змогли приїхати, бо не було білетів. І тепер відпрацьовуємо. Так як ми йдемо ще плюс на додаткових дві пари. У нас сьогодні перша, друга, третя, четверта, п'ята. Рука закінчилась. Шоста. Ми сьогодні просто овощами вернемось. І тупо спати, я думаю, завалимося.
навіть не буде бажання робити пари. На дворі прохолодно. На дворі прохолодно і почалось уже те, що треба шапочку носити, куртку теплу. Одна пара пройшла, перекушуємо печеньками. Малюємо з цього голови. Продовжую вам показувати наш коледж. Третій поверх. У нас дуже гарненький. Капець, я вхиляла. Ох, аж спалахнула. Ми будували двохповерховий будинок, сьогодні тільки побудували перший поверх. Така, така. А ми побудуємо стіну. Так, ну що, як там успіхи? Діти, ти бачиш, хорошо? Ти бачила, яка там яма? Так. Да. Ми вже повертаємося в гуртожиток, минуло наші 5 пар, 6 відпустили. Ура, так облегчення трошечки. Чесно, ожидалось, що день буде тяжкіший, але оказалось, на машинах, давай сюди, на бордюрчик. Ти ще раз пройду? Оказалось, навіть дуже простіше. Я поки розгариться все рівно туди. Так що ось тако. В общем, в Вінниці мають відключити воду. І ми набираємо, хоч щоб було на чай хоча б, щоб не купляти. І завтра нам треба дерево думати. Що за дебіли оце обляпали дзеркало? Дебіли. І, в общем, такі діла. Обідаємо сьогодні гречкою і по традиції сосиски. Ми вже третій день. А я взагалі, я ще і в суботу, і в неділю теж сосиски собі варила. І будемо дивитись, скоріш всього, шалену зірку. Козіяк вечірній. За тортиком, родичком маминим. Паралельно малюємо. Ранок сьогодні починається достатньо пізно, нам на третю пару, слава тобі Богу, ми сьогодні трошечки виспались. За ранок я переодягалась 3 рази, тому що вділа одне, трошки похолодало на дворі, я поняла, треба переодіватися. Вділа друге, ще похолодало. Коротше, то, що я планувала, я не вділа. Так що йдемо, у нас сьогодні скільки пар? 4. А потім ми йдемо на лекцію по тому, куди можна поступити після коледжу за кордон. Підемо послухаємо, просвітимось. Взагалі... В ітогі поступимо в сімейну освіту. Ні, ти що? Щось мала сказати. По сравненню з вчорашнім днем, у нас сьогодні повинен бути він не важкий. Но, судя по всьому, вчора ми думали, що просто подохнемо від усталості, не зможемо нічого робити. Ми вернулись бодренькі, нормальніше, і поспали, тако проснулись, зробили пари. Бодренькі проснулись. Ні, проснулись ми вже не бодренькі. Можливо, сьогодні ми прийдемо вбиті. Бо всі такі пари, що треба писати, думати. Вчора не такі самі. Ні, вчора 3 пари ми малювали просто. Там думати не надо. Ні, там надо, але просто ти собі втикнув музичку в вуха. Ти собі розслабляєшся, чоркаєш. І так. І не можемо ніяк купити білети на завтра. Хочемо додому їхати. Але проблема в тому, що з дому ми білети купили, а додому білетів купити не можемо. Так і живемо, так. Йдемо ми голосувати за новий спортивний майданчик. На якого у нас не пустять? А чого так думаєш? Ні, я скажу, я голосувала, пустіть мене. Так, я приходила на догляд, візьміть у мене справку. То нічого ж 2 роки назад. Проголосували, йдемо купимо собі кави в Франсуа і підемо на пару. Каріна взяла чіабату і теж середня лата, так?
Йдемо на фізру. Спортом займатися. Ви що? Які круасани. Пари вже закінчились, йдемо до Франсуа. Там переждемо трошечки, хвилин 20, і будемо виїжджати до театральної. Як це, Крім? Куди ми їдемо? Ні, трамвай. На лекцію, так. І так, прийшов Франсуа, заказала два лате. Крім взяла собі круасанчик, я взяла собі такий рулетик. Роблю їй БЖД. І так, зараз п'ємо каву і їдемо на театральну слухати, що ж нам там такого цікавенького розкажуть. Пари сьогодні були не тяжкі і достатньо швидко сьогодні пройшли. Це дуже класно. Ми вже трошечки влились в цей режим і вони проходять швидше, ніж було це на початку. Як тобі? Подожди, мама. Перше впечатлення. Голова болить. Багато інформації. Дали флаєрок. Йдемо додому вже. І так, побули ми на цьому семінарі з дівками. Що ви можете сказати? Познавачий язик. Англійський везде використовується. Польський теж хорошо, непогано. Що мене запутало, то що Польща – це недалеко, Іспанія – нравиться як город, а Швеція – тим, що там бодя. Ціни дорожчі в Польщі і Іспанії. Ми шуруємо в общагу, а нам на завтра треба трошечки фор зробити. Щось машин тут багато ввечері. Зараз вже 8 вечора, ми тільки йдемо. Завтра нам на другу пару. Пів дев'ятого, ну якраз ми десь в 9 прийдемо. Роздінемося, настроїмося, без віддіху. Наконець-то поїмо. Ні, ну ми скоріше поїли. Кави мені вистачило навіть на зараз. Я кофе теж п'яла. Пожарили картошечку, зараз будемо дивитись, хто проти блондина, і їсти, а потім робити пари. Ранок сьогодні починається з того, що біжу я до Рошановської фабрики, тому що треба забрати одну обновочку, яку я вам покажу в следующому фрагменті, напевно. Но нам сьогодні на другу пару, так що в мене ще є півтори годинки, так що я думаю, я не опоздаю. Біжу. Забрала я все. Так що йду розпечатувати. І снідати теж, я ж нічого не поїла. І так, що я вам можу сказати, що я вже почти його відкрила і побачила тільки одне оце яблучко, і мене осінило. Треба тако. Каріна тут паралельно обирається. Ти вчила опять вирівнятись? Ну так. А як по-другому? В общем, Саші немає. Немає? Ні. Так що в тебе варіантів уже ноль. Тобто ти точно їдеш додому. Це отак. Крутяк. Так, коротше, розпакуємо його після пар. Тебе тримаєш? Так. Я б не змогла. Пари вже закінчились, ідемо додому. Ну, ні, не додому, їдемо на Вишеньку, там подивимося мені тканину і подивимося, хто мені зможе шити серединку до моєї ширми і до мого курсового проєкту. Треба знайти, хто пошиє. Нам туди я встачаю. Купити тканину і поставити крапочку в виробі і почати робити
записку, потім листочок першого формату, презентація, так скажемо. І все. Вроді все. Так що йдемо. Короче, дуже, дуже затрудненне движення сьогодні в Вінниці. Ми постояли на зупинці десь з півгодинки і зрозуміли, що краще туди не їхати, тому що звідти просто навал тролейбусів, трамваїв, а туди нічого не їде. І ми переложимо це на вівторок, цю поїздку. Йдемо в гуртожиток збирати речі сьогодні. Встигли ми купити білети, з'явилось два білети, ми їх швидко взяли. Я така довольна, що ми взяли білети, тому що Кріна мене умоляла просто, щоб ми їхали вночі, в три ночі сідали і всім ранку ми вдома. Я не хотіла цим їхати, добре, що з'явились білети. Бо я не знаю, якби я відговарювалась від неї, щоб не їхати. Так що збираємо речі сьогодні і їдемо додому. Зробили собі вже вечерю, їмо. Тут у нас картошечка з яєчками, огірочки. Зараз будемо щось дивитись. І так, повернулись з пар, так що хочу розпакувати ноут. Так що тепер мій старенький HP, який добряче довго мені прослужив, замінить новий MacBook Pro. Приступлюм. Кстати, я думала, він буде трошки легший. Тяжкий? Угу. Так, карабулька. Настроїлась. Тик-тик. Давай їсти, хочу. Я не хочу їсти. Це все, виріжеш. Моя бусинка. Так, тут в наборі йдуть, це наклейки, скоріш всього. Два яблучка, інструкція. Так, провідочок і сама зарядка. Тож така тяжеленька. Ну, понятно, в принципі, це все. Наверно, так. Може би захотів? Не знаю, може якісь наусики впадали. Смотри, це вже надо. Чому переходи? Де? Ще ось такий переходник. І додаткова пам'ять. Бо тобі ніколи не вхопає. Так, так воно відкривається на присоски. Сіренький по цвіту навіть підходить. Шикардос. Це поки можна заховати, це мені поки не потрібно. Саме прикольне. Дуже бідний штатів. Де телефон? Не зайнято. Зразу включається. Це крутяк. Це да. Так, а що це робити? А, пароль у мене десь в телефоні. Найди мій телефон. Такий великий оцей. Як він правильно називається? Тачпад. Тачпад просто агром'язний. О, Орлова, ти що? Ми зайняті. Алло. Алло.
вкриє. Розкажи, що в тілі. Ну, в принципі, це все, що я вам поки можу про нього показати. Ми в нього зайшли, такий він крутецький, класний. Є оце ой, Type-C якось чи як. О, Сірі є. Привіт, Сірі. Ні? А, як діла? Все нормально. Спасибо, що інтересуєтесь. Ну, ладно. Ти там отозвалась. Ну, ладно. Йдем їсть, кушать. Кріма заснула, я трошки полежала, порозбиралася в MacBook. Я думаю, за тиждень десь я розберусь. Сподіваюсь. Десь через півгодинки буду будити Каріну. Вирішила, що перед тим, як їхати на вокзал, нам треба зігрітися, попити чайочку. Так що поставила чайник, жду, поки він закипить. І, в принципі, речі ми вже зібрали. Залишилось тільки дочекатися часу і виїжджати. Ми вже на вокзалі. Йдемо до своєї цілої платформи. І будемо чекати, чекати наш потяг. Да, Каріна? Угу.